Бачите, це місяць зрубали, це два місяці зрубали. А є таке, що буквально, видно, приїжджаю, їду, рубують, от абсолютно свіженьке. Ну це вже геть не свіже, а не геть свіже, а з того краю геть свіже. Бачите, пеньок на пеньку. Це блядво називається Саратський Ізмаїльські лісники. І керує цим-цим бардаком домікан. Кінчають ліс, дивіться, повирубували вже просіки, вже скоро лісу в Сараті не буде. Це блядво, хто там керує, Бєліця чи Андрюша. Нищать ліс і набивають собі кармани. Нищать ліс і набивають собі кишені, цей мразі. Ужас. Дивіться, Сарата, що ваші саратчани творюки роблять. Дивіться, панове із Сарати. Знаєте фамілії ваших лісників? Один, кажуть, вже стільки накрав, що в Германію втік. Інші ще не втекли, але, мабуть, скоро втечуть. Бо ж крадуть чимало. Все в пеньках. Бачите, це от буквально вчора-позавчора різали. Дивіться, свіже абсолютно. Розбой. Бачите, які дороги в лісі поробили? Повирубували цілі рядки. Цілі рядки, бачите, щоб не мішали вивозити. Дивіться, от. Хто тут керує, а? Скалозуб, Бєліця і этот Андрюшка, як його? Дивіться, бачите, яка санітарна рубка? Зелені дерева, зелені дерева. Оце в них називається санітарна рубка. Щоб ці поздихали санітарі, що прийшли сюди в ліс керувати. Величезні дерева вирубують і крадуть. Бачите, все зелене, все зелене. Вирубують ці бляді цілі галявини, дивіться. Ціла галявина вирубана. Шість дерев в одному місці. Поляна. Бачите, які гарні дерева. Це панове із Сарати. Крадуть ваше добро, ваше повітря, ваше здоров'я. Виблядки, які живуть поряд з вами. Які живуть поряд з вами. Вони нищать природу, нищать ваше здоров'я. Обкрадають ваше сучасне і майбутнє. Це посадили люди. Це посадили нормальні люди. А ці виблядки, що зараз тут керують саратським лісництвом, це все нищать і набивають собі кишені. Бачите, що вони роблять? Все в пеньках. Все в пеньках. Тут був такий ліс, слухайте, а зараз все в пеньках. Дивіться, здорове, я от звідси бачу, абсолютно здорове, величезне дерево. Зрізали, бачите, від нього листя, плоди. Ну, що сказати, панове саратці? Ви лохи, вас граблять, а ви навіть не мечете. Навіть не мечете. Це, очевидно, початок цієї рубки, бачите? Пиво, водочка, сільодочка. Мерзотники. Знайшов я один стовпчик. Що там написано? От розберіть, що там. Виборчна санітарна рубка. 11 квартал, щось там, чи які там. 2,8. По факту, бачите, яка тут санітарна? Оці листки от, на деревах, бачите? Листки оці. Це явно вказує, що дерево було зрізане зеленим. Зеленим. От, це десь літом чи в кінці літа, бачите, воно хотіло зав'язати плоди, от воно видно. Але його, бляді, ті зрубали лісники. І, дивіться. Пеньки закривають, бачите? Закрили, заховали пеньок. Я ж думаю, де воно тут таке дерево здорове. А вони взяли пеньок, закрили. Дивіться.
Ще один пеньок закрили. Уроди, уроди. Самі звичайні уроди. Це саратські лісники. Що тут? Якась там табличка навіть є. Шипи написано. Шипи. Шипи. Шипи на уродів.